головні болі, підвищений тиск, загальна слабкість. Такий букет симптомів метеозалежності. Зміна погодних умов, яка останнім часом просто вражає своєю непостійністю, неабияк відображається на загальному стану людей. Медики кажуть, чутливість організму до погодних змін – це наявність певних захворювань у людини. Ну, треба зупинитися на тому, що якщо у людини є захворювання, то любі несприятливі фактори, чи це погодні фактори, чи це, може, емоційні, чи недосипання, вони впливають на людину. Вони впливають однаково як на людей молодого віку, так і на людей старшого віку. Просто у людей молодого віку, можливо, вони не так прискіпливо ставляться до погіршення свого стану, або у них краще в зв'язку з віком спрацьовують системи адаптації організму. Тобто вони краще відновлюються, чи вони краще переносять перепади тиску атмосферного. При різкій зміні температури, атмосферного тиску та циклонів кількість пацієнтів зі скаргами на самопочуття збільшується. Але й залишаються ті, хто все ж вирішує займатися самолікуванням, яке не завжди є ефективним. Вони звертаються на поліклініку, до своїх сімейних лікарів, до терапевтів. Вони звертаються в стаціонар з різноманітними скаргами. Це може бути і біль все, це дискомфорт загальний, це головний біль головокружіння. Люди, які вже мають ці захворювання, то вони, можливо, трошки вже знають, як себе поводити. Тобто, якщо у нього піднявся тиск, впав тиск, він вже знає, які ліки приймати. Люди, які ще не знають за свій стан, то вони, як правило, займаються самолікуванням. Мешканці міста на зміну погоди реагують по-різному. Але за кількістю опитаних івано-франківців, метеозалежних значно більше. Ясно, що реагує. То дощ, то холодно. То жара. Ну, ясно, що організм погано це сприймає. Ну, але так, в основному, рік тому у мене інфаркт був. От. А далі вже більш-менш нормально. Звичайно, що в мене вік такий, що я десь реагую на зміну атмосферного тиску, на магнітні бурі. Але намагаюсь читати прогноз, намагаюсь відповідно поводитися, намагаюсь відповідно вживати ліки якісь для того, щоб почувати себе нормально. В даний час почуваю себе добре. Тільки одягом реагую на зміну погоди. Організм, на щастя, не реагує. Так, я на собі відчуваю зміни, тому що я маю підвищений тиск і проблему з судинами. І тому, коли особливо скачки сильні, зміни в нашій погоді, от, наприклад, був циклон пов'язаний з похолоданням, з дощами, то дуже багато людей скаржилось, і я в тому числі, на своє погіршення свого самопочуття. Та мій організм не реагує. Я все в тонусі, займаюся фізкультурою. Не впливає на мене погода. Людям, які часто відчувають дискомфорт при зміні погодних умов, лікарі радять утриматися від прогулянок в час пік. А у разі погіршення стану здоров'я – звертатися до терапевта. Якщо людина знає, що в нього такий стан, тобто самого не провокувати на це. Тобто, якщо це найбільша ж спека, то не виходити. Якщо вам дійсно потрібно вийти в місто на базар, подати продукти чи там оплатити якісь комунальні послуги, це можливо це зробити, коли нема такої спеки. З самого ранку, чи, наприклад, вже після обіду, після 4-5 години. Також я би все ж таки радив людям, навіть якщо навіть вже в них є захворювання, звернутися до свого сімейного лікаря, і, можливо, він скоректує вам певні ліки, дозу ліків, або навіть може змінити препарати. Метеозалежність може бути не лише хворобою на кілька годин, але й приховувати серйозні проблеми зі здоров'ям. Тож намагайтеся ретельно дбати про свій стан у такі дні. Тоді можна запобігти важкій реакції організму на зміни погоди.